Рошен, Порошенка і сигарети за кордон. Державна митна служба України підтвердила, що кондитерська компанія колишнього президента возить до Європи сигарети під прикриттям солодощів. Таку інформацію повідомив народний депутат України Олександр Дубінський. Останній надіслав депутатське звернення до Державної митної служби. Там йому повідомили, що набита сигаретами вантажівка, яку наприкінці березня зупинили румунські митники, за документами везла солодощі. Відправник товару – кондитерська корпорація «Рошен», одержувач «Рошен Ван ЛТД», що в Румунії. Державна митна служба України розглянула ваше депутатське звернення від 7 квітня 2023 року щодо виявлення митними органами Румунії сигарет, які переміщувалися у транспортному засобі, що здійснював експорт продукції дочірнього підприємства кондитерська корпорація «Рошен», та повідомляє таке. З урахуванням зазначеної у товаросупровідних документах інформації, відправником товару є дочірнє підприємство кондитерська корпорація «Рошен», отримувачем також «Рошен Ван ЛТД», що у Румунії. Нагадаємо, 24 березня румунські митники зупинили вантажівку, набиту сигаретами. Фура за документами везла солодощі, а на ділі – незаконний товар. У вантажівці серед ящиків з написами «Рошен» румунські митники виявили 4 мільйона цигарок. Після інциденту розпорядженні журналістів програми «Гроші» опинилася митна декларація, яка підтвердила, що відправником вантажу була кондитерська корпорація «Рошен», а одержувачем – фірма «Рошен Ван ЛТД» в Бухаресті. Тепер цю інформацію підтвердили в Держмитслужбі. Там, до слова, повідомили, що через згаданий інцидент на одеській митниці, через яку перетнула кордон фура, проводять внутрішню перевірку. Деяких посадових осіб уже відсторонили від виконання обов'язків. Загалом через одеську митницю від початку повномасштабної війни проїхало 586 фур, відправником яких є «Рошен».